яма, я не знаю. Ради Слово Боже, від цього місця, благослови нас Господь. Нехай Господня рука і Господнє Слово, воно буде зараз у кожному серці. І я вдячний Божу, бо дав цю милість, але в печалі, горі, скорбі. Але Слово Боже говорить так, із праху взятого прах ми возвращаємо. Я хочу подякувати Господу, що Бог дав це життя ще тим, хто є зараз на ногах, кого є життя, у кого серце б'ється. І ми могли провести, я скажу так, брата Діму, тіло його до цього місця. Давайте ми подякуємо в цій молитві Господа за те, що Бог допоміг і дав цю милість провести нам це тіло в останню дорогу. І тут буде покоїться це тіло. Давайте ми, схиливши наші голови, подякуємо Богу і попросимо далі, щоб Господь далі вів і далі утішив нас. Дорогий батьки, мій Бог і мій Господь, я дякую тобі за все, що ти дав це життя і допоміг нам звершити цю справу. Господи, провести в останній путь тіло дівки, Господь.
Я дуже дякую тобі, Господи, що ти дав цю милість і просив тебе, Господи, щоб погода була добра, не було ні дощу, ні снігу, і я дякую тобі за це. Ми, Господи, люди на цій землі, ми рождаємося і ми вмираємо. І так каже слово Господнє, дякую тобі, Господеві, за все. Господи, допоможи і надальше нам, Господь, мати це серце подячне, але всі тривоги, всі боротьби за ріка є, що в сім'ї, Господь, Юри і Олі, і в їхній цієї родини. Дай зараз сили, Господь, а нам поможе, Господи, учути те слово, яке ти ще хочеш проговорити до кожного із нас, і зрозуміти нам, Господь, наше життя, воно є цінне в очах твоїх, Господь. Тобі слава, тобі хвала, вічний Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Давайте зараз заспіваємо псалом. Я знаю, що зараз ще діточки теж заспівають. Так, дітки? Заспіваєте? А давайте всі разом, щоб ви всі разом були. Благодарю тебя.
твой Бог, за год прожитый на земле, за то, что на развилках всех дорог близок ты всегда ко мне. Сердце благодарностью горит, молитва в небесах тебе летит. Твоя любовь вечно не исчезает, она нас жизнью наполняет. Сердце благодарностью горит, молитва в небесах тебе летит. Твоя любовь вечно не исчезает, она нас жизнью наполняет. Я благодарю, что каждый час твоя рука объемлет нас. Ведь на земле и небом ты один, жизнью нашей властелин. Сердце благодарностью горит, молитва в небесах тебе летит. Твоя любовь вечно не исчезает, она нас жизнью наполняет. Сердце благодарностью горит, молитва в небесах к тебе летит. Твоя любовь вечно не исчезает, она нас жизнью наполняет. Да не умолкают пусть уста, о тебе пусть говорят людям. Имя Иисуса, Иисуса Христа, возвещать мы вечно будем. Сердце благодарностью горит, молитва в небесах к тебе летит. Твоя любовь вечно не исчезает, она нас жизнью наполняет. Сердце благодарностью горит, молитва в небесах к тебе летит. Твоя любовь вечно не исчезает, она нас жизнью наполняет. Сильнее любить могли
Он взял их у земли. И там, с восторженным лицом, и там, святую песнь твердят, святую песнь твердят. Всіх, хто сьогодні прийшов, держите в наші серця. Господь утішає нас, утішає вас, утішає всіх сьогодні на землі словами своїми, бо так полюбив Бог світ, що віддав Сина Своє єдинородного, даби всякий вірчиняв не погиб, а мав життя вічне. Це велика ціна крові нашого Ісуса Христа, який пострадав за нас. Він пострадав за всіх на всій землі. І я дякую Господу, що дарував мені цю сім'ю. У мене 12 діток. Було 25, зараз 24 внуки. Але вірю, що це Господь все робить. Нічого нема. Господь не ошибається, не запізнюється. Він приходить вовремя, він знає, що робити, як я співав, він взяли пісницю. Він для того забрав, щоб славили його. Ви знаєте, на одну квіточку менше тут на землі, а зірочку одну більше на небі. Бог сьогодні робить все для слави своєї. І ми бачимо, що це є сьогодні розговор. Це одінки. Я хочу засвідчитися, він багато що. Він такий, що він ніколи не проходив стареньких. Він дітей любив. Він любив собранню, він любив сідати людей для Господа. Приходить, дідусь, давайте заспіваємо, або давайте помолимося. Він любив історії такі, щоб я йому розказував. Ви знаєте, трудно зараз говорити, але ви мене зрозумієте, так як кожен тато, мама. І дідусь знає, яка це втрата, але ми знаємо, що Бог готовий. Каже, не сумнівайся наше серце. Ми вірити до Дів Господа, а в Бога обителі є багато. Хто буде вірувати, той буде спасений. Ви знаєте, ми сьогодні читаємо всі Слово Боже. І знаємо, що Бог сьогодні кличе всіх. І просить, шукайте Господа, поки ще є. Поки ім'я ще є, можна його призвати. Ви знаєте, це час, який ми зараз живемо, він дуже тяжкий. Бачимо, скільки сьогодні плачу, скільки скорбі, але Бог тішає. Він утирає наші сльози, а там на небі ще більше, каже, буде утирати нам. Тому сьогодні я звертаюся до сватів, до рідних, до дітей, звертаюся до Ольки, до Юри, там Інка теж. Ці діточки, вони возростали разом, вони радилися, молилися, співали Господи. І я дуже благодарен і вам, тане, що сьогодні прийшли утішати наші серця і помогли нам сьогодні, підтримали нас як духовно, так і тілесно. Ми дякуємо, що ви не відказали. І я хочу поблагодарити всіх, хто сьогодні на цій місці. Нехай Господь кожного благословить. Кожну родину, кожну дитину, кожну, хто сьогодні бачить Господа, взивайте, поки є час. Взивайте до неба, бо потім буде пізно. Слова Амоса є сказані, що прийде час не голода хліба, а прийде час голода Слова Божого. Сьогодні встаєте рано, чуєте Слово Боже. Лягаєте, чуєте, в автобусі чуєте, скрізь сьогодні Слово Боже. Ну прийде час, що не буде говорити в цей мікрофон. Не скажуть ні браття, ніхто, а будуть шукати Слово Боже. Будуть шукати, де би мені спастися, не буде врем'я. А сьогодні є ще час. Оця дитина сьогодні, вона засвідкувала. Ми пішли на одне зібрання,
було так вечірнє служіння молитовне. І ви знаєте, така тиша була, а він, цей Дімка, встає і каже: «Ой, пробачте, я не сказав, мир Божий». А всі так подивилися на нього. Він каже: «Ви ще не молилися?» Мовчав всі. «Ну давайте, каже, помолимося». Начали всі молитися. Він почав співати там з Дімкою. Начали всі, знаєте, плакати. Я знаю, що це свідчення є велике. Він в собраннях ніколи, він вставав саменький, жов, не треба було його заставляти, щоб йти співати пісеньку. Він дуже пісеньку цю любив, що зараз так п'ються, коли молиться дитина, Бог небо відкриває. Коли молиться родина, ви знаєте, Бог небо відкриває. Як добре, коли сім'я служить Господу. Браття, сестри, Бог сьогодні говорить до нашого серця, задумаємося. Як підемося від цвинтаря, задумаємося, яке наше далі життя з Богом. Як ми живемо, чи ми формально, чи ми іскренно служимо Господу. Це дуже важливо. Нехай Бог поможе всім. А за всім славлю Господа і вас благодарю, що не відказали сьогоднішній день, прийшли розділити з нами оцю таку втрату. Нехай Бог поможе. Пісню заспіваємо. Не надо нам щастя земного, ні вічно оно буде длиться. Душа преклоняясь пред Богом, желает Ему молиться. Порой тяжело бывает, но где бы я в жизни не был, душа моя твердо знает, стремиться ей нужно в небо, небо. Слабых не обижают, где не умирают без хлеба, где вечность и мир обитают. Небо, оно не случайно, небо, глубокая тайна. Свет перед нами, нам открывает ее за облаками, за облаками, есть вечное бытие.
так полюбив на світ, що віддав сина своєї дерева, даби всякий живущий мав життя і життя вічне. Знаєте, однажды один брат рассказал такую историю. Вони були на похоронах одного брата. І дуже багато свідчили за його життя, як він любив Господа, як Господь трудився через нього. І коли дали брату цьому слово, він каже: «Господи, що мені сказати?» І я хочу зараз сказати його слова. Він сказав: «А що про нас скажуть люди, коли ми помремо?» Дорога людина, що про тебе скажуть люди, коли ти залишиш цю землю? Ви знаєте, гарні слова за Дімку, і я згадую одне служіння. Він заспівав пісню і проходив біля мене. І я йому сказав: «Дімка, ти молодець», дав йому руку. І він як рукою зверху хлопнув свою. Я ж відчув, що то така сила, але він такий, знаєте, радісний, пішов. Я хочу сказати до кожного із нас: тобі мені дарував Господь життя. Чуєте? Люди, чуєте? Бог дав нам життя. Він для чого здав це життя? Я вірю, що Господь зараз скаже: живіть моїм життям. Живіть тим, що каже слово моє. Бо життя не кінчається в цій ямі. Душа є жива во віки віків. І я вас прошу іменем Ісуса Христа, нехай кожне життя, нехай кожне життя у мене і у вас, воно буде життям в Ісусі Христі. Батько віддав свого сина, щоб ніхто із нас не помер, а щоб мати нам життя і життя вічне. Скільки слів би ми не говорили сьогодні для Юрі, для Олі, для всієї цієї родини. Я хочу перед небом подякувати за цю всю родину. Нехай Господь їх рясно благословить, дасть їм сили, дасть їм своє благословіння, дасть їм утішення, дасть їм розраду, тому що може дати тільки Він. І для нас, Господи, нехай Твоє слово буде в кожному серці. Нехай Твоє благословення війде в кожний дім для життя і життя вічного. Дорогі друзі, після цього похорону ми розійдемося. Кожний піде в свої домівки. Кожний роз'їдеться там, де живе. Але я би хотів одно. Давайте ми всі разом зустрінемось у них Ісуса Христа. Чуєте? Постарайтесь. Там добре. Там гарно. Там прекрасно. Там не буде болі. Там не буде скорботи. Там не буде плачі. У них Ісуса Христа. Нехай Господь поможе кожному із нас. І цей час підходить до завершення. Підходить до завершення. Ми зараз помолимось. Подякуємо Господу. За всі ці милості. За всі ці благословення. Ми ще багато будемо чути свідчення за те, що, як Дімка сказав, зробив. Ця дитина маленька, що дзвонив, як той маленький дзвіночок. Він дзвонив, але не завжди, напевно, ми то чули, той дзвін. Не завжди ми увагу приділяли тому дзвіночку. А зараз, напевно, будемо приділяти більше. Нехай Господь допоможе укріпити цю сім'ю і допоможе кожному із нас побачити, це життя, воно закінчується. Не думайте, що воно є вічне на цій землі. Вічне є лише тільки з Ісусом або без Ісуса. Вибір за кожного із нас. Вибери життя. Життя з Господом. Ісусу слава, Ісусу хвала і Ісусу подяка. Давайте ми, схиливши наші голови, подякуємо Ісусу за всю Його турботу,
за те, що Господь допоміг нам до цього часу, благословив провести в останній путь тіло. Я вже казав і скажу ще раз, брата Діми, дорогий Господь, ми дякуємо тобі за це велике благословення, яке ми мали на цій землі і маємо. Це життя в тобі, життя в Ісусі Христі. І я прошу тебе, Господи, що за тих, хто ще не має цього життя, хто тільки думає про тебе, але далеко є від тебе, допоможи, Господь, прибувати в тобі, ібо ти є правда, дорога і життя. Ти є, Господь, життя, чистий, святий Господь. І як важливо, щоб кожна людина прибула в тобі, Ісус, дорогий. Ти прийшов на цю землю, щоб дати нам це життя. І ти, Господи, залишив слово своє нині, яке говорить до кожного із нас. Поможи, щоб твоє слово, воно вселилося, Господь, в наші серця. Ісус Христос, дай ми люди на цій землі, дай ми порою не все розуміємо. І навіть ці обставини, які склалися, Господь, не все зрозуміло нам, Господь. Але я дякую, Господи, що прийде час, коли ти, Господь, там утреш всяку сльозу, та й тут, на цій землі. Бо ти утішаючий, ти є являючий той, хто являє милість, Господь. Нехай, Господи, твоя милість буде над Юром, над Орею, над їхніми дітьми, над їхньою родиною. Дай їм ти утішення, допоможи їм пройти це земне попріччя, Господь. Допоможи їм перенести цю втрату, ібо ти благословив. Однажды муж Божий сказав так: Бог дав і Бог забрав, та буде ім'я Його благословено. Господи, не завжди легко сказати, але ти дай сили, Господи, їм, Господь, пам'ятати, Господи, ті всі минути, те все життя, яким ти обагатив їх через дім, Господь, а нас живих, нас, Господи, всіх, хто, Господи, сьогодні чує, Господи, чую, Господи, цю зараз цю молитву, цей голос, Господь, дай сили, Господь, щоб всім нам, Господи, знайти, Господи, милість в очах Твоїх і увійти в той новий Єрусалим і мати життя і життя вічне. Люблячий і милищий Бог, дякую Тобі за все. Тобі слава, Тобі хвала, мій Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Отче наш, сущий на небесах, да святиться ім'я Твоє, да прийде царствие Твоє, да буде воля Твоя і на землі, як і на небі. Хліб наш насущний, подавай нам на кожний день і прости нам долги наші, як і ми прощаємо должникам нашим. И не введи нас в искушение, но избав нас от лукавого, ибо Твое есть царство, и сила и слава во веки. Аминь. Дорогие тоже все. Зараз пролунає псалом. Давайте, брат Юра, що хоче дещо сказати перед псалмом. Друге, брате серце, є ще твоє світло чисте. Ото, що вже він відійхав з нашого Бога і просив, хай помолимося. Ми помолилися, ми стоїмо з колін, а він бачить. Каже, діду, пробачте, я вас обідав. Так що прощаємо друг друга, поки є час. І ця милість нехай Божа явиться для кожного з нас. Він сьогодні для нас засвідкував, а ми будемо благодарні Богу. Під час пісні псалма, хто бажає прощатися з цим тілом,
бо ми зараз будемо придавати тіло це землі, як каже Слово Боже. Я так,
сердцем Христа. Ветер, дождь и туман застилают глаза, но ты все же ищи своим сердцем Христа. Он не знает Христа, будет тебя гонить. Счастья нет без любви, что живет без конца. Ветер, дождь и туман застилают глаза, но ты все же ищи своим сердцем Христа.
забирай. Забирай. Ноги вперед. Бордюрчики, нам дали метр 50, нам трошки не буде. Там було ручки. Ні. Ще трошки. Ще назад. Підніміть. Ще трошки. Ні, ручки. Ні, то бордюрчики мішають. Копай коло ручки десь. Зараз за топора пішло. Там чуть-чуть підемо. Один опускає. Дорогі друзі, Біблія, Слово Боже, що з праху взяв і в прах розлетішся. Тому зараз я даю слово. Дякую всім, що ви сьогодні з нами, що ви підтримали нас цей день. Якщо немає чим, будь ласка, хто у кого є вільне місце, візьміть когось, хто немає чим приїхати. Дякую всім, підтримуємо цю сім'ю в наших молитвах.
І пусть Господь благословить кожного з нас з Богом.